Всім привіт на каналі Brookukrainian. Мене звуть Олексій, і сьогодні я роблю аналітичний розбір відео, яке називається «Чому 95% людей жалкують, що вони переїхали у Бразилію?». Уявіть собі, це відео набрало 81 тисячу переглядів. І мені цікаво, як автор цього відео порахував 95% людей, які розчаровані переїздом в Бразилію, і що з тими 5% іншими. Це дуже цікаве питання. Тобто у них все норм, а інші 95 розчарувалися. І що, поїхали додому чи залишилися мучитися тут у Бразилії? Окей, зараз спробуємо розібратися. Отже, ми подивимось ключові моменти цього відео, з'ясуємо, що зроблено добре, що маніпулятивно або сумнівно. І моя мета не просто реакція, а глибокий аналіз, як робляться такі відео клікбейтні, які впливають на те, як люди потім сприймають Бразилію. І саме через те, що дуже багато в мережі інформації про Бразилію сумнівного характеру, яка в негативному світлі висвітлює цю країну, через це багато років я сам не знав про Бразилію. Я думав, що це якийсь лютий треш, і їхати в Бразилію зовсім не було таких думок. Але зараз ми опинилися в Бразилії, і я бачу, що це зовсім не та країна, яку я собі уявляв завдяки отаким роликам, які ми сьогодні будемо розглядати. Ну що ж, давайте ставити лайки, підписуватися на канал і поїхали дивитися відео. Отже, це відеоролик буде застосований автоматичний переклад до відео, і тому можуть бути деякі помилки в перекладі, але так буде легше, щоб я не перекладав кожне речення. Отже, ви хочете переїхати до Бразилії, щоб скуштувати цю солодку, низьку вартість життя та дешеву оренду. Бразилія не славиться найдешевшою орендою та низькою вартістю життя. Це доволі дорога країна, і так вона дешевша порівняно з США, Канадою або Західною Європою. Але якщо ви шукаєте дешеве життя, дійсно, то вам краще їхати в Азію або, можливо, в Парагвай. Тобто є дешевші країни і в цьому регіоні, і особливо в Азії, в Африці. Навіть в Європі є дешевші країни. Що ж, подумайте ще раз. Бразилія має найбільшу кількість міжнародних убивств у світі. У неї низька... У Бразилії не найвищий рівень вбивств у світі. Є Нігерія, яка має більше вбивств, є Індія, яка має майже стільки ж убивств, як Бразилія, є Мексика, яка має вдвічі менше населення, але має майже стільки ж вбивств, як і Бразилія. І рахувати кількість вбивств не зовсім коректно, тому що треба враховувати все-таки кількість вбивств на 100 тисяч населення. І якщо взяти цей рейтинг, то Бразилія виявляється лише на 22-му місці, тому що, наприклад, якщо взяти Гондурас, у якого, я не знаю скільки населення, ну хай буде 1 мільйон або 2 мільйони, а в Бразилії 200 мільйонів, то само собою, що їхня кількість вбивств на таку кількість населення, вона має бути пропорційною, так, якщо у них приблизно однакові ситуації з криміналом. Але це не є не так. В багатьох випадках країни мають менше населення, але більше, або якби доволі багато вбивств, більше порівняно з Бразилією на 100 тисяч населення. Також треба зазначити, що вбивства в Бразилії в основному відбуваються в фавелах, в регіонах, де є банди, які між собою мають якісь розбірки. Те саме стосується Мексики, в якій ми жили. Це дуже безпечна і хороша країна для експатів, якщо жити з розумом, якщо включати голову і якщо не шукати собі якісь пригоди зайві, то можна дуже цілком щасливо, безпечно і класно проживати в цих двох країнах, і Мексика, і Бразилія. Охорона здоров'я, і давайте навіть не починати про те, наскільки поганою може бути погода. Тепер я... Охорона здоров'я на дуже високому рівні в Бразилії, дуже класні спеціалісти і хороша медицина. Так, є виключення, є маленькі міста, але в великих містах і є дуже такі світового рівня госпіталі, де все буде по вищому класу. Погода дуже різна, є різні регіони з різним кліматом в Бразилії. В цілому я би сказав, що це дуже комфортний клімат для людини, який не потрібно вдягати на себе 3 шуби, постійно комфортна температура. Так, бувають регіони, де можуть бути дощі, може бути вологість, але в крайньому разі ніхто не замерзне на вулиці, якщо опиниться на вулиці, так, не дай Боже. І також немає таких катаклізмів серйозних, які є в багатьох інших країнах світу.
Я не хочу вас лякати. Бразилія чудово підходить для короткочасного перебування, але не для постійних жителів. Тож Сумнівна фраза. І Бразилія підходить для короткочасної подорожі. Навпаки, в короткочасній подорожі ви маєте більше шансів, що ви не розберетеся в ситуації і втрапите в якусь халепу. А якщо ви живете в Бразилії, то ви можете зібрати більше інформації і убезпечити своє життя, жити так, що в такому місці, де ви не будете мати ніякого дотику до криміналу і де буде безпечно, спокійно, хороша буде екологія і інші критерії, які для вас є важливими, ви зможете їх підібрати. А якщо ж ви приїхали на короткочасну подорож, багато людей прилітають в Ріо або в Сан-Паулу, це найбільші два аеропорти в країні, і це доволі небезпечні міста відносно від інших місць туристичних, так, в яких безпека може бути на рівні Західної Європи. давайте розповімо вам повну історію та глибше розглянемо, чому вам ніколи не варто переїжджати до Бразилії. Ну, давайте розглянемо, чому ж нам ніколи не варто приїжджати до Бразилії. Дуже цікаво. Клімат. Кажуть, що Бразилія – це рай з постійною температурою 27 градусів цілий рік. Але як Ну, це не зовсім так, звісно, не 27 цілий рік, але, в принципі, діапазон температур, наприклад, в регіоні, де я живу, в Парачі, в день температура з 22 до 35 градусів круглий рік. Тобто, так, буває дуже спекотно пару місяців на рік, і буває доволі прохолодно пару місяців на рік, але це така прохолода, як у нас таке і влітку бувають, такі дні прохолодні, а у них це зима. Тепер вночі було декілька ночей в цьому році, коли було 11-12 градусів. Може, це тривало там всього 2-3 тижні. А так температура була вища вночі. І це дуже комфортна температура вночі. Тобто навіть не потрібно ні опалення, нічого. Тому я вважаю, що клімат шикарний тут. що щось надто добре, щоб бути правдою, зазвичай так воно і є. Якщо ви опинитеся у внутрішній частині Бразилії, далеко від узбережжя, очікуйте багато сонця. Ну, не опиняйтеся у внутрішній частині Бразилії далеко від океану. Ви ж можете вибрати жити біля океану, навіщо вам туди їхати? Ну, насправді, то є багато людей, які хочуть жити, їм не хочеться жити біля океану, це їхні справи. Але якщо їм некомфортно там через спеку, то вони можуть трохи вибрати місце, де менше сонця, більше океану, більше свіжості, так, від океану йде. Ну, це таке собі притягнуто за вуха. Сонячне світло в тропіках надзвичайно суворе. Ви побачите, що люди використовують парасольки, щоб захиститися від палючого сонця, тому вам, можливо, доведеться взяти з собою купу сонцезахисного крему, щоб витримати його. Сонцезахисний крем продається в будь-якому магазині, парасольки також. Не бачу в цьому проблеми. Але треба дивитися, щоб склад був хороший у сонцезахисних кремів, тому що кажуть, що деякі з них можуть також визивати рак шкіри, тому що все, що закриває наші пори нашої шкіри, це не добра шкіра, це найбільший орган людини, і вона має дихати, тобто пропускати через себе, виводити і заводити все, що їй треба. І тому тут треба з цим обережним бути. Але в цілому, так, якщо потрібно вийти на сонце, намазалися, потім пішли в душ, змили з себе все, і все нормально. Але парасольки, ну, добре, то в Лондоні теж люди з парасольками ходять, тільки там дощ, наприклад, або десь, не знаю, в Івано-Франківську багато дощу. В чому проблема, я не розумію. Окей, парасолька, ну добре. Можна вдягати, до речі, лайфхак, одяг з довгими рукавами і захищається таким чином люди від сонця прекрасно. В Бразилії також немає нестачі дощу. У таких місцях, як Баме, цілий рік ідуть дощі, що може обмежувати ваші можливості виходити на вулицю та насолоджуватися погодою. Одиниці таких місць в Бразилії, де цілими днями йде дощ. Не переїжджайте в такі місця, коли ви вибираєте місто для переїзду. Подивіться, яка там погода. Можна зараз ввести будь-яке місце і написати погода по місяцях. І подивитися кожен місяць, яка температура, плюс-мінус, і скільки опадів випадає, скільки дощових днів, скільки сонячних днів. Таким чином ви зможете підготуватися до переїзду. Дійсно, є такі місця, де дощ може бути постійно йти. Такі місця є не тільки в Бразилії. Це є, наприклад, штат Вашингтон, Сієтл, той самий Лондон, який я казав. І багато-багато місць на землі таких. Але, звичайно, погода не скрізь однакова. У Флоріанополосі зовсім інша історія. Оце правда, бачите, це він молодець, він правильно сказав, що є місця, де погода зовсім інша, тобто не таку, яку він назвав. Тобто і таких місць більшість у Бразилії, в яких погода шикарна.
Не надто тепло чи сонячно з достатньою кількістю дощів, щоб сільська місцевість залишалася пишною та зеленою. Це дуже важливо, тому що дійсно достатня вологість, достатня кількість дощів, де є можливість насолоджуватися красивою картинкою. Природа завжди яскрава, завжди вона все зелені, квіти навколо, і це дуже прекрасно для сільського господарства. Це означає, що не буде голоду, буде врожай, і це просто красиво жити і насолоджуватися зеленим кольором навколо. Культурний та структурний шок. Бразильський досвід може бути своєрідним культурним шоком, особливо для жителів Заходу. Це можна сказати про будь-яку країну. Жителі Заходу – це хто? Бразилія – це ж на Заході, правда? Ну ладно, якщо серйозно, я розумію, він каже про Західну Європу і Північну Америку, так? Для них буде шок поїхати в Таїланд, в Лаос, в Камбоджу, в Південну Африку, в Єгипет. Тому що більшість людей, взагалі, в принципі, вони не сильно подорожують, вони живуть своє життя, ходять на роботу, у них немає часу і ресурсів, щоб подорожувати, таке життя. Ну окей, буде шок. Якщо для когось це шок, якщо це вихід з рамки, то або треба виходити, якщо це людині треба, а багатьом людям це не треба. Вони подивилися YouTube, подивилися передачу по телевізору, і їм цього так от вдосталь таких подорожей. І вони просто не подорожують. Проблем нема. І я говорю не лише про культуру. Тут є структурні відмінності, які спантеличають людей, такі як правові, урядові та навіть поведінкові. Не зовсім зрозуміло, про які структурні конкретні відмінності мається на увазі. Поведінкові тут якісь ЛГБТ він показує, чи що. Ну, тобто це зараз в багатьох країнах, це як пропаганда йде така так. Ну, я не підтримую цього, але і не засуджую нікого. Тобто це якби є як є. Ціни не оголошуються заздалегідь. Ви не знайдете чітких цифр, наклеєних ніде. Натомість це гра прихованих витрат та несподіваних зборів, які ви розплутуєте лише після укладення угоди. Показали ринок в Ріо-де-Жанейро, на якому нема цін. На багатьох ринках світу нема цін. І не проблема вивчити цифри і запитати. Приблизно потім ви вже знаєте ціни, і якщо ви в одному місці живете, то вас вже будуть знати, вам не будуть накручувати ціни. І в основному бразильців це їм не притаманно накручувати ціни, як в деяких інших країнах роблять для туристів. І тим більше, що ми, в принципі, виглядаємо, якби бразильці, вони є такі самі, як ми. Є просто вихідці з України, з Польщі також, і є дуже багато, хто приїхав 100 років тому. І тому ми тут так сильно не виділяємося, як в Азії, і нам не накручують тут ціни. І також ви можете ходити в супермаркети, де всі ціни виставлені, тобто проблем нема з цим. Закони з'являються та зникають миттєво без жодного повідомлення про те, звідки вони взялися чи коли їх скасують. Слухайте, про закони давайте не будемо. Зараз весь світ під час ковіду вводив якісь постанови незрозумілі, обмежував людям права, і те саме під час війни відбувається. Тобто і законів таких нема, але по факту робиться беззаконня. І всі на це отак от закривають очі. Тому казати про Бразилію, що тут якісь закони з'являються, не з'являються. От зараз АЙС в США, їм дали які повноваження просто зупиняти людей мордою об асфальт, і документи є, нема, кидають їх за грати, потім розбираються. І купа грошей треба витрачати на адвокатів. Тому тут зараз говорити про те, що в Бразилії щось унікальне, в цьому світі таке коїться, не пойми що. Тут заплутана бюрократія, система атак, що нагадує лабіринт, і дивне відчуття терміновості з боку державних установ. Бюрократія скрізь. Ти приїхав в будь-яку чужу країну, тобі потрібні якісь документи, автомобільне посвідчення, посвідка на проживання, треба зібрати один папірець, другий, 5, 10, переклад, апостиль, народилася дитина, оформлення. Це скрізь займає час, ресурси, є певні сходинки, по яких треба пройти, коли ти приїхав в іншу країну, якщо ти тут легалізуєшся. Якщо ти приїхав як турист, проблем нема, взагалі ти з цим не стикаєшся. Якщо ти приїхав для проходження процесу легалізації, будь-то Канада, будь-то Європа, Франція,
Іспанія, я не знаю, скрізь буде купа документів. Але все це реально і все це працює. Люди проходять цей процес, і це не так складно. Якщо захочете, розберетеся, або заплатите якійсь людині, яка більш кваліфікована, це вам допоможе це зробити. Спеціалісти завжди є, якісь консультанти і так далі. Юристи. Безпека. Тепер я не можу говорити про Бразилію, не торкнувшись слона в кімнаті безпеки. Класна фраза. Так, ну окей, не помітити слона в кімнаті, так, слон в посудній лавці. Ну добре, так, безпека – це серйозна проблема. Далі що? Бразилія має репутацію небезпечного місця, але є кілька ключових речей, які слід пам'ятати. Ну так, ви таку репутацію підтримуєте небезпечного місця Бразилії, хоча треба знати, що не всі місця Бразилії однаково небезпечні. Є цілком безпечні місця Бразилії. Бразилія – це не просто крапка на карті. Вона розлога та складна, і безпека варіюється від місця до місця, навіть в межах одного міста. Абсолютно вірно він сказав. Є місця безпечні, є небезпечні. Приклад нашого друга Марсіліо Авріо, який давав нам інтерв'ю, він живе в безпечному районі, ходить пішки вночі гуляти, і за 50 з чимось років жодного разу його не пограбували. Є інші люди, які приїжджають в аеропорту, одразу їх там кудись вивозять, відвозять, тобто вони сідають не в те таксі, там світять своїми грошима, готівкою, золотом і так далі. Тобто треба включати голову і робити так, як рекомендують для того, щоб убезпечити себе. Якщо ви прямуєте на південь, ви опинитеся на безпечнішому боці. Такі місця, як Флоріанополос і Сан-Паулу, досить спокійні для дослідників. На півночі, Саме так, все вірно. Сан-Паулу, Флоріанополіс, дуже багато у Штатах, тих штатах відповідних, там дуже багато безпечних місць, окрім столиць цих штатів. Саме тут справи можуть викликати здивування. Такі міста, як Фортіса та Сальвадор, мають репутацію небезпечних. Форталеза і Салвадор дійсно мають репутацію більш небезпечних міст. Тобто також треба, я думаю, досліджувати це питання, якщо за якихось обставин вам чомусь потрібно саме туди їхати. Але можна просто розглянути всі інші варіанти. Чомусь люди розглядають Уругвай, і це, наприклад, маленька країна, як один маленький регіон або штат Бразилії. І вони кажуть, що це класна країна і так далі. Це правда. І там є не так багато що вибрати, так, які міста, тобто є декілька всього локацій. А коли вони розглядають величезну Бразилію, то вони не говорять про те, що є в 100 разів більше локацій, ніж в Уругваї класних. Вони говорять про те, що є погані локації в Бразилії. Це несправедливо. Тобто це величезна країна, яка дуже-дуже різноманітна. І можна знайти кожному щось до душі. Банди та насильство з'являються на радарі, але навіть тоді ці місця все ще є популярними туристичними центрами. Цікаво, так? Якщо б там було так небезпечно, вони б не були популярними туристичними центрами. Хтось чув про тури в Сомалі? Або тури, я не знаю, на Азовське море зараз є? Нема, тому що там небезпечно, так? Ось так це працює. Якщо туди їдуть туристи, значить там доволі безпечно. Одне місце, яке я б не рекомендував відвідувати, це Фара де Сантана. Воно вважається найнебезпечнішим містом у Бразилії та 9-тим у світі. Окей, не їдемо в Фара де Сантана. У 2020 році було нараховано 418 вбивств, приблизно 67,46 на 100 тисяч громадян. Це дійсно дуже високий показник, і можна просто уникати таких міст. І взяти список найнебезпечніших міст Бразилії і взяти список безпечніших, найбільш безпечних міст Бразилії. От зараз я вам його, до речі, можу показати. Отже, дивіться, якщо там показали 64 вбивства на 100 тисяч населення, то місто, так, яке зараз назвали, то я вам показую список найбільш безпечних міст Бразилії. Валіньос – 0,9 вбивств на 100 тисяч. Ботукату – 1,4 вбивства на 100 тисяч. Це приблизно на рівні Швейцарії або якоїсь, я не знаю, Сан-Маріно. І то, я думаю, в Швейцарії є більш небезпечні міста. Тобто, дивіться, тут цілий список, де дуже низька кількість взагалі криміналу. І якщо подивитися на штати, де саме це знаходиться, дивіться, Сан-Паулу, Санта-Катаріна, Сан-Паулу, Міня-Жерея, Сан-Паулу, Санта-Катаріна. Тобто майже всі ці міста знаходяться, мабуть, 20 із 30 в штаті Сан-Паулу
інші в Санта-Катаріна, і ще є пару штатів, південних штатів, в яких знаходяться ці безпечні міста. Можна про кожне з них тут прочитати, є прекрасна стаття, є великі міста, бачите, 145 тисяч населення, поруч водоспади, природа. Можна взяти, перекласти ту статтю, так і подивитися. Я її додам сюди в опис до цього відео. Це дуже цікава стаття, і по ній можна знайти дуже хороше місце для себе, якщо вас цікавить не просто маленьке місто, як ми живемо, так, де є обмежена кількість інфраструктури, але це туристичне місто. А ви можете поїхати собі, наприклад, в більш розвинене, якщо вам потрібні там міжнародні школи, якщо вам потрібно міжнародні рівні клініки якісь, або ще щось конкретне, якісь речі, які недоступні в зовсім маленьких містах. Але давайте подивимося на світлу сторону Сан-Паулу. Це найбезпечніше місце для життя в країні. Є штат Серед столиць штатів Флоріанополіс в штаті Санта-Катерина є найбезпечнішим в Бразилії. Це по статистиці. і місто з такою назвою. Це місто є столицею штату, і повірте, його сільська місцевість доглянута та безпечна. А якщо ви шукаєте роботу, то такі міста, як Ріберо Претто та Жунді, чудово підійдуть, бо вони розташовані лише за крок від економічного центру Бразилії. Так, дуже чудово, що Сан-Пауло, окрім самого міста, ще в штаті є декілька міст-мільйонників, яких дуже багато є і заводів, Embraer, Сан-Жозе-дос-Сантос, по-моєму. Є дуже багато ще всяких підприємств і компаній, які відкривають свої офіси в Кампінас і в інших великих містах штату Сан-Пауло. Але також є дуже безпечні маленькі міста в цьому штаті. Тобто це і сам штат цей має населення майже як вся Україна. Тобто це дуже-дуже великий штат із дуже великим населенням. Комфортна міська квартира в безпечному районі Сан-Паулу коштує стільки ж, скільки й затишний сільський будинок. Крім того, так, це правда. Якщо ви готові жити в меншому якомусь містечку, то ви можете також багато дуже зекономити. Це буде і краща екологія, і ціна на житло, на оренду, на купівлю буде значно менша, якщо ви будете жити не в столиці штату. тут навіть чисте повітря та більше безпеки. Так, і в менших містах буде дійсно більше безпеки. Послідовні державні стандарти. Я маю на увазі, що міська інфраструктура, зручності та послуги відрізняються залежно від місця. Ну, це само собою, це в будь-якій країні так відбувається. І можна знайти хороші регіони і погані. Як в прикладі з тим Уругваєм. Якщо то маленька країна, то там плюс-мінус може бути однакова інфраструктура, так стандарти дороги якісь. Якщо це супервелика країна, дуже розгалужена, то там є більш депресивні регіони, в яких гірші дороги. Знову ж таки, ви можете вибрати, наприклад, штат Сан-Пауло або Санта-Катаріна, як найбільш безпечніше, переїхати туди і живіть собі там просто, якщо вам просто потрібне спокійне життя. Не виїжджайте в Амазонію, не виїжджайте кудись в північні штати. Виберіть собі спокійне місце, і я ж кажу, в такому штаті, як Сан-Пауло, можна жити, і це країна, можна сказати, один штат як повноцінна така собі країна з шикарною інфраструктурою, з дуже хорошою безпекою, з великою кількістю варіантів, де можна оселитися. Стандарти, прийняті одним штатом, здебільшого неоднаково застосовуються іншими. Бразилія – велика країна з 27 штатами та 5570. А у муніципалітетів 5570. Ну так, знову ж таки, можна вибрати, і це не є проблемою. Муніципалітетами. Кожен з них має свої унікальні адміністративні, політичні та соціально-економічні характеристики. Це схоже також на США або на Євросоюз. Так, якщо взяти Євросоюз як утворення, то в кожній країні є своє щось. А якщо брати штати США, то іноді в одному штаті щось дозволено, а в іншому за це тюрма, наприклад. Тобто, таке буває. Чином можна очікувати, що рівень розвитку значно відрізнятиметься залежно від штату. Наприклад, у 2021 році штат Сан-Паулу мав індекс розвитку людського потенціалу 0,806 тисячних, тоді як штат Марін'яу 0,676 тисячних. Так, ви можете подивитися статистику також Human Development Index, тобто розвиток. Він відображає різні критерії, аспекти життя людей, і таким чином ви можете вибрати найбільш розвинений регіон, де вам буде комфортніше жити. Я не буду вас втомлювати цифрами, але такі фактори, як індекс освіти, індекс довголіття та показники нерівності доходів, різняться залежно від штату. І, в принципі, плюс-мінус ті штати, які я перелічував, Санта-Катаріна, Сан-Пауло, Ріо-де-Жанейро також
Ріо-Гранде-до-Сул, так, оці всі Парана, ці південні штати, вони мають найкращий рівень і освіти, і доходів, і також живуть там люди довше, бо там менше криміналу. Тому вам дійсно потрібно звернути увагу на те, до якої частини Бразилії ви хочете поїхати. А рівень розвитку вплине на ваше повсякденне життя. Рух транспорту та автомагістралі в Токантіні можуть бути дуже поганими, але Це зводиться до того, що вам потрібно просто добре вибрати регіон і місто, в якому ви будете проживати. в Сан-Паулу ви знайдете кілька першокласних платних доріг. Та не кілька, майже всі дороги в штаті Сан-Паулу першокласні. Це досить далеко. Незалежно від того, чи ви з Європи, чи з Північної Америки, географічна віддаленість означає, що вам доведеться або викласти значну суму на авіаквитки, або змиритися з менш частими візитами додому. Ну, з візитами додому для українців зараз все зрозуміло, так? Особливо поки йде війна. Але з приводу того, що це далеко, ну так, це далеко, це мінус, тому що це дорого добратися. Я думаю, ті люди, які всерйоз розглядають Бразилію, то вони якось до цього готові, так? Це не стане для них сюрпризом, що це дуже далеко і дорого летіти. Для тих, хто знаходиться в Європі, важливо зазначити, що лише кілька великих міст, переважно в Західній Європі, пропонують прямі авіарейси до Бразилії. Ці рейси зазвичай вилітають із Сан-Полу або Ріо-де-Жанейро. Тепер Так, як правило, в Сан-Паулу найдешевші всі перельоти з Європи. Це Мадрид, це Лісабон, це Париж, літають прямі рейси. І також з Америки найдешевші рейси це з Майамі в Сан-Паулу. якщо ви проживаєте за межами цих міських центрів, будьте готові до того, що вам можуть знадобитися додаткові внутрішні рейси або навіть поїздка автобусом. І якщо говорити про дороги Бразилії, за винятком кількох штатів, таких як Сан-Паулу, дорожні умови не зовсім ідеальні, що дещо ускладнює подорожі автобусом. Мережа автобусів дуже хороша в Бразилії. Шкода, що тут немає поїздів і немає лоукостів. Це дійсно мінус Бразилії, тому що відстані великі, і на автобусах не те, що дороги погані, просто що деякі переїзди можуть тривати добу або дві, тому що просто відстань 4000 кілометрів, так? І це дуже далеко. Що ж, американці мають тут певну перевагу. Ціни на авіаквитки з Бразилії до Сполученим Штатам Америки, як правило, більш бюджетні порівняно з рейсами до Європи. Охорона здоров'я. Це саме те, про що я сказав. Так, з Америки летіти ближче і дешевше, ніж з Європи. Тому, якщо хтось зараз перебуває в Америці по ЮФОЮ і у вас закінчуються документи, то ви можете розглянути цю можливість переїхати в Бразилію, як саме вчинили ми. І ми дуже раді цьому. Ми не входимо в ті 95%, які пожалкували, що вони переїхали в Бразилію. Бразилія може похвалитися універсальною системою охорони здоров'я, відомою як SUS. Однак її якість часто не відповідає міжнародним стандартам. Ну, чим це підтверджено, що вона не відповідає міжнародним стандартам? Що таке взагалі міжнародні стандарти медицини? Я дивлюся, я просто працюю в медичній сфері США, так, я перекладач, медичний перекладач. Я бачу, що дуже часто люди приходять, вони не отримують належного догляду, огляду, якщо у них немає страховки, якщо у них немає грошей, навіть якщо у них все в порядку, їм не можуть нічого діагностувати, і дуже багато просто прогалин, вони їх або не слухають, або не чують, або не можуть нічим допомогти. Тобто більшість медицини – це симптоматичне лікування. От і все, що я бачу. Тобто вони збивають симптоми, збивають температуру, збивають тиск. Від ліків на тиск заболіла, там, я не знаю, печінка, тут ще рука, нога, тут знеболюючи то, ага, там потім голова заболіла, від голови ще випий. І тобто отак от по кругу людина приймає 25 ліків, і потім у неї тромб, або серце, або ще щось, і там стенд, треба там ще щось. І виходить, що людина просто попадає в це як м'ясорубку. І в Бразилії, в принципі, я думаю, нічим воно сильно не відрізняється. Тобто, якщо попадаєте, краще не попадати до лікарів. Але якщо потрібна буде якась операція, якась травма сталася, або там змія вкусила, то вони все це вміють робити, все це вирішується. Так? Тут медицина є, це не те, що десь там, я не знаю, просто в лісі там йшов. Так, там буде погано. Але якщо десь в якомусь великому місті, то медицина хороша, достатньо хороша на рівні, на світовому рівні. Але я не сказав би, що він високий, той світовий рівень. От і все. Хоча Бразилія пропонує безкоштовну та всеохоплюючу систему охорони здоров'я, залежно від вашого місцезнаходження, вона може нести додаткові ризики, особливо якщо ви не перебуваєте в містах з високоякісними державними медичними школами.
Ну, так, якщо ви перебуваєте в якихось маленьких містах, то там медицини менше. Якщо у вас є фактори ризику по здоров'ю, то слід про це думати наперед. З відомими системами, такими як британська NHS, система державної охорони здоров'я Бразилії, зрозуміло, відстає через економічну нерівність. Але добре, що це безкоштовна медицина для всіх. Навіть туристи можуть безкоштовно отримувати медичні послуги в Бразилії. Для новачків у Бразилії доступні численні постачальники медичного страхування. Шукайте того, хто має надійне місцеве покриття та позитивні відгуки. Але з іншого боку, приватні лікарні в Бразилії часто відповідають стандартам світового класу. Ну, тобто те, про що я казав, що все є, треба шукати, треба знайти інформацію конкретно про ваше місто, де ви будете перебувати, ви знайдете і страховку хорошу, і клініки. Приватні медичні послуги в мегаполісах, таких як Сан-Паулу, або містах з шанованими медичними університетами, такими як Рей Алфредо, є першокласними. Фактично, лише Сан-Паулу може похвалитися 2 лікарнями, що входять до сотні найкращих у світі. Але це не в кожній країні є так бананові якісь республіці, як люди кажуть, що це десь на краю світа, там якась третєсортна країна. І у них клініки, які входять в сотню найкращих медичних закладів світу. Я думаю, це про щось також говорить. це досить дорого, принаймні для місцевих жителів. Вони часто говорять про вартість приватної охорони здоров'я, особливо враховуючи внутрішню ситуацію. Але якщо порівняти це з глобальним масштабом, то вони знаходяться на нижньому кінці спектра. Ну, про це і мова, що для тих людей, які живуть тут в Бразильці, для багатьох це, звісно, дорого. Але також в тих клініках в основному обслуговуються саме бразильці, правильно? Тобто тут же ж не приїжджають сюди масово європейці, наприклад, лікуватися. Ні, це бразильці, просто це середній клас, який може собі це дозволити. І ви, якщо приїжджаєте в іншу країну, ви також можете стати тут середнім класом, наприклад, або, можливо, ви можете привезти з собою якийсь капітал. Якщо людина щось вміє, у неї є навички, у неї є бажання вчитися, є бажання розвиватися, вчити мову, то вона неодмінно займе поважне, хороше місце в суспільстві місцевому. Чому всі мають їхати і орієнтуватися на мінімальну зарплату, наприклад. Це неправильно. Тобто більшість людей може претендувати на значно більше. Наприклад, пологи в шанованій лікарні Альберта Ейнштейна, яка посідає 38 місце у світі, коштують менше $4000 порівняно з $32 000, оціненими клінікою Майо. Ну так, виходить, що ось дивіться 32 на 4, тобто скільки 8 разів різниця в цінах. І я думаю, що це доволі хороша ціна, так виходить, якщо ця клініка дійсно входить там в 40 найкращих клінік світу і по пологах. І поки ми говоримо про позитивні сторони, давайте зануримося в них глибше. Плюси переїзду до Бразилії. О, цікаво, є плюси. Я думав, що 5% людей тільки мінуси. Мабуть, ті плюси, які підійшли тим 5%. Зараз подивимося, що саме. Бачите, бразильський економічний ландшафт має свої часті злети та падіння, те, що місцеві жителі часто називають курячими польотами. Ці економічні американські гірки мають свої плюси та мінуси. З одного боку, вкрай важливо створити систему соціальної безпеки з низькоризиковими варіантами, такими як заощадження в доларах та диверсифікований інвестиційний мікс, щоб пережити шторм. Він сказав 10 речень, щось нічого не зрозуміло. Ну, окей, відкладати в доларах. Ми приїхали, був курс долара 6, зараз 5,3. Не знаю, в чому відкладати. Може, треба було зразу поміняти долари в реали. Ну, зараз такі економічні зльоти і падіння, вони скрізь є. І в Америці теж інфляція, і в Європі, та нема такої країни, де цього нема. То, на жаль, така система, вона... Кредитна фінансова система, вона так побудована, що в системі є $100, а потім банк дає вам кредит на 110. І ви маєте віддати 110, коли в системі нема тих $10, які ви маєте віддати. От і все. Тобто, звісно, що буде інфляція і будуть банкротства. Різноманітні джерела доходу також допомагають. Однак не кожен може захистити себе від економічних потрясінь, які трапляються час від часу. І я не знаю, це common sense. Тобто, він каже про те, що і так всім відомо. І ось тут з'являється просвіт добра. Після кожної економічної нестабільності ті, хто витримає, мають шанс придбати якісну нерухомість, активи та навіть компанії за вигідними цінами. Чим це відрізняється від інших країн світу, я не знаю. Також свою роль відіграє обмінний курс. Падіння курсу долара після граду фактично зробило життя в Бразилії доступнішим для американців, особливо в останні кілька десятиліть. Так, багато американців переїхали і перевезли свої бізнеси сюди, в Бразилію, коли дійсно був зріст долару відносно реалу. Але зараз відбувається зворотній ефект, і тобто ми бачимо, що
Курс долара просів зараз за останній рік з 6 реалів за долар до 5,3. Тому це не вгадаєш. Фінансові повороти Бразилії створили унікальне вікно можливостей для тих, хто заробляє в іноземній валюті, і все це завдяки постійно мінливим обмінним курсам. Ну так, все одно фінансове вікно є так дійсно для тих людей. Головне розбиратися добре, куди вітер дує, так? За останні 10 років бразильський долар HAL значно впав на 70%. Цей сув приніс кілька привабливих пропозицій, таких як придбання апартаментів на березі моря в столицях першокласних штатів менш ніж за $500 на місяць. Тепер Так, дійсно раніше було в Бразилії дорожче, виходить, якщо відносно в доларах рахувати. 20 років, може, я не знаю, 10 років тому було дорожче, ніж зараз. І це добре для тих, хто заробляє в доларах, або якщо у кого є якісь накопичення, заощадження. незважаючи на цю девальвацію, важливо зазначити, що Бразилія не є найбюджетнішим варіантом у Південній Америці. Саме так, я про це і казав, що є Парагвай, є Болівія, є Колумбія, є Перу, є дуже багато країн, Еквадор, які дешевші, ніж Бразилія. Тим не менш, обмінний курс у поєднанні зі стабільним падінням бразильської валюти відкриває унікальну можливість. Ті, хто може працювати дистанційно та заробляти в іноземній валюті, можуть знайти тут вигідну пропозицію. Хоча Саме тому я завжди всім, коли мене питають про роботу в Бразилії, кажу, що найкраще все-таки варіант мати віддалену роботу. Ті, хто мають віддалену роботу, вони просто не прив'язуються з самого початку до Бразилії. Може їм не підійде ця країна, може вони зможуть потім переїхати. І може вони, коли приїжджають, скоріш за все, вони не знають дуже сильно мову. І це також дає їм можливість якийсь час пожити тут, маючи якийсь дохід з іншої країни, поки вони вчать мову. А потім ви можете знайти по місцю тут також роботу, бо роботи дуже багато. Це країна, в якій 200 мільйонів людей. Тобто робота є, але треба знати мову. подорожі до нових країв можуть бути захопливими, отримати робочу візу в іншому місці не завжди легко. У деяких випадках ви можете зрештою розіслати своє резюме численним компаніям, чекаючи на свою єдину щасливу нагоду. Зараз для українців є гуманітарна програма, по якій одразу ви можете автоматично отримати дозвіл на роботу. Тому саме це є прекрасною можливістю переїхати в Бразилію. Бо якщо це відео йде для інших країн, так то американці дивляться, там канадці, то їм ще треба тут отримати дозвіл на роботу. Українцям це зараз не потрібно. Я розумію, що така сама ситуація в багатьох країнах зараз, але у Бразилії також є свої плюси: дистанція від Європи, дистанція від війни і перспективи легалізації тут, остаточної легалізації з отриманням паспорту бразильського. І потім з можливістю з цим паспортом вже подорожувати по світу, переїжджати або жити саме тут в Бразилії, на ваш вибір. Однак зміни відбулися в січні 2022 року. Бразилія оновила свої візові правила, щоб залучити більше цифрових кочівників, пропонуючи потенційний скорочений шлях для тих, хто прагне оселитися в цій країні. Саме так, в Бразилії також є чудова програма для digital nomads, так званих цифрових кочівників, які заробляють гроші за кордоном і витрачають їх в тих країнах, в яких вони хочуть жити. І багато людей зараз переїжджають по всьому світу, маючи віддалений дохід і насолоджуючись досвідом життя в різних культурах. Це дуже цікаво, і я це дуже підтримую. І я сам веду такий спосіб життя з 2012 року, коли я вперше переїхав в Таїланд. Бразилія відкриває свої двері для віддалених фахівців з річною візою. Якщо ви працюєте віддалено і хочете оселитися в Бразилії, це може бути для вас. Ще однією перевагою Бразилії є те, що девальвована валюта країни пропонує доступні будинки на пляжі. Ну, з приводу цифрових очільників, знову ж таки, коли не буде української програми гуманітарної, якщо її не продовжать після 31 грудня, то це буде як один з варіантів переїзду, і також на біженство можна подаватися українцям зараз буде. Але найкращий варіант зараз переїжджати по гуманітарній візі. З приводу дешевого житла на морі, ну теж воно відносно дешеве. Тобто таких цін, як, не знаю, в Херсонській області було там до війни, такого зараз тут нема в Бразилії, звісно. Для віддалених працівників та пенсіонерів, які шукають житло на березі моря, Бразилія має кілька цікавих варіантів. Так, цікаво, які саме варіанти пропонує Бразилія. Санта-Катаріна стає головним фаворитом. Оце штат, про який я казав, там де Флоріанополіс, Блуменау. Тобто так, Санта-Катаріна – це найбезпечніший штат, у неї найбезпечніша столиця Флоріанополіс, і також там неймовірні пляжі і хороший високий індекс життя.
Тож завдяки сприятливому обмінному курсу та спрощеним процедурам нерухомості Бразилія набирає обертів як притулок для тих, хто шукає тепла під час північної зими. Тенденція іноземців, які скуповують нерухомість на березі моря, набула обертів після чемпіонату світу з футболу 2014 року, ціни на яку все ще мають сенс та безліч чудових можливостей. Я навіть не знав про те, що після чемпіонату світу 2014 року пішов бум на переїзд в Бразилію. А якось я це пропустив. Ну, добре, це чудово, тому що дійсно порівняно з Америкою, де у Флориді такий будинок буде коштувати $1 мільйон, то в Бразилії такий можна купити за 150 тисяч, за 200. Це все одно дуже дорого для українців, для більшості. Але можна купити будинок, наприклад, в 2 годинах їзди від пляжу, тобто трохи вглиб континенту, і це буде вже інша ціна 80 тисяч, 50 тисяч доларів. Навіть в Парачі у нас тут є за 50 тисяч доларів, за 40 тисяч доларів будинки. Так, це далеко від аеропорту, але це хороша екологія, це туристичне місто, і тут є багато можливостей розвивати бізнес під туризм. От кафе люди відкрили, так, українці, я знімав з ними інтерв'ю. Тобто люди, які хочуть щось робити, вони беруть і роблять. Інвестування в пляжний будинок у Бразилії – це розумний крок для тих, хто прагне сонячнішого клімату, доступної нерухомості та простого шляху до володіння нерухомістю. У нас тут сусіди здають під зйом, під Airbnb дуже багато будинків, які у нас тут побудовані на П'ятачку, в нашому маленькому мікрорайоні. По-моєму, 30-40% будинків здаються під Airbnb. Вони здаються в основному на вихідні, але я ще не пам'ятаю таких вихідних, щоб тут нікого не було. Навіть взимку хтось приїжджав постійно. Тобто країна велика, а поруч Сан-Паулу, поруч ще декілька мільйонників міст з Ріо-де-Жанейро їдуть 4 години. Люди приїжджають, відпочивають, залишають тут гроші, і доволі багато вони платять за подобове це житло. Тобто $50-100 коштує доба в такому житлі. Ну, от і порахуйте, можна здавати житло, так, якщо є можливість інвестувати в Airbnb, це прекрасний варіант. Бразилія зарекомендувала себе як популярний літній притулок, що призводить до вищих витрат на авіаквитки з Європи в сезон, коли більшість європейців рятуються від холодної зими. Тож, якщо вам подобається пляжне життя, не пропустіть Прія Деедро в Убатубі. В Убатубі ми скоро будемо, я буду знімати там відеоролик обов'язково. Це прекрасні там пляжі і дуже спокійне життя. Це буквально 1 година їзди від нас, але місто в 3 рази більше, ніж наше, і цілком можна його розглядати для релокації. Придбання бразильського пляжного будинку полягає в його гнучкості. Ви можете летіти туди, коли вам заманеться, не витрачаючи багато грошей. Ну як же ж, сам же ж він сказав, що перельоти дуже дорогі, часто не поїздиш. А тепер він рекомендує купити як зимову дачу, коли десь в Європі холодно, то сюди літати на півроку, чи наскільки там, на декілька місяців. Ну це не всім, мабуть, підійде. Але з іншого боку, якщо у людини є 200 тисяч купити будинок, то, мабуть, вона знайде пару тисяч доларів на перельоти на рік. Ну, це таке собі, я не знаю. А з іншого боку, можна купити таку собі дачу, приїжджати на неї раз на рік, а весь інший час її здавати. Тобто через Airbnb найняти людей, які будуть цим займатися на місці, як варіант. Як не дивно, для лондонців купівля бразильського пляжного будинку часто коштує менше, ніж оренда квартири в Лондоні на той самий період. Було б дивно, якби було навпаки. Але дійсно оренда дуже дорога в Лондоні, тому це не секрет. Ця стратегія підходить не лише для любителів сонця. Пенсіонери та пенсіонери також вважають її привабливою. І не лише нерухомість пропонує цінність. Навіть базові послуги, такі як водопостачання та утилізація відходів, можуть вразити людей тим, наскільки вони доступні для вашого гаманця в Бразилії. Тож так, я робив розбір в наші витрати щомісячні на життя в Бразилії, і тут дуже дешева дійсно комуналка. Порівняно з європейськими країнами, з багатьма, це, звичайно, людей дивує, приємно дивує. Чи варто вам переїжджати до Бразилії? Бразилія не рекомендується як постійне місце проживання, але вона може спрацювати для цифрових кочівників. Все одно не розумію, чому вона не підходить як постійне місце проживання. Підходить. Люди живуть. Багато експатів в групах можна зайти в Facebook, подивитися, тисячі людей переїхали і живуть тут. Вона повністю підходить. Просто треба вибрати безпечне місце, яке підходить саме вам. І саме головне, що тут не маленька країна, як Уругвай, як Парагвай, яка не має виходу до моря, як якась, я не знаю, Словенія, да, там, я не знаю, маленька країна, так? А це величезна країна, в якій є різні клімати, є Натал, ми знімали інтерв'ю з українкою, яка живе на екваторі, є Бразилія, столиця, ви можете жити в столиці, також інтерв'ю у нас є з українкою, яка 17 років жила в Бразилія, і також там є передмістя, там є
ретрит-центри, йога-центри, всякі різні маленькі містечка з водоспадами, з різними трейлами. Можна туди їхати, можна там відкривати якийсь туристичний бізнес. Можна поїхати в Санта-Катаріна, Флоріанополіс або в інші менші міста, вони більш дешеві, які є там. Є Блуменау, це місто, яке німці заснували, італійці, німці там жили, там Октоберфест проходить, до речі, зараз. Тобто там у них таке ж європейський вайб, повністю місто виглядає, ніби Німеччина побудована. Є такі місця маленькі, як у нас. Є великі, як Сан-Пауло, так, центри, Ріо-де-Жанейро. Будь ласка, тобто вибирайте те, що вам підходить по рівню безпеки, по цінах, по культурних якихось заходах, медицина і так далі. Тобто вибирайте, і тут все є. Отже, якщо ви заробляєте в доларах чи євро та розглядаєте можливість житла у Флоріанополісі, то, можливо, варто відвідати його. Що ви 100% варто відвідати. Теж поїдемо колись. Зараз поки що не можемо, але поїдемо обов'язково у Флоріанополіс. Хлопці, думаєте про переїзд до Бразилії, так чи ні? Поділіться своєю думкою. Я думаю про Бразилію, що це прекрасна країна, в якій живе дуже багато експатів, дуже дружелюбний народ. Я зняв відео плюси Бразилії і мінуси Бразилії. Кожен може подивитися і порівняти, що для нього є плюсом, що мінусом, тому що все суб'єктивно для когось. А можливо, я не знаю, сонячна погода – це плюс, а у когось, я не знаю, волдирями шкіра покривається від сонця, і він не хоче, щоб було сонце, він любить дощ. А я не люблю дощ. І ми всі різні, у нас різні потреби, у когось маленькі діти, хтось на пенсії, у когось там хвороби якісь є, хтось має чудове здоров'я, хтось любить морепродукти, хтось веган. Для всіх людей в Бразилії є місце, нікого тут не засуджують. Якщо ви з відкритим серцем, якщо ви хороша людина, яка готова співіснувати з оточуючим середовищем, поважно ставитися до інших, то вас тут приймуть і ви будете тут прекрасно себе почувати. Також хотів зачитати просто декілька коментарів, тому що я думаю, вони дуже цікаві. Перекладу їх на українську мову. Просто для зручності. Я з США та живу в Ільєусі, Бразилія, майже 15 років. Чудові люди та прекрасна країна. Дякую Бразилії за те, що дозволили мені тут жити. Ось так от. Це, мабуть, не входить 95% людей, які пожалкували, що переїхали в Бразилію. 15 років мучається людина. Так, далі. Мені просто дуже цікаво, звідки взяли інформацію про 95% людей. Дійсно цікаво. Це просто від балди, по-моєму, написали, та й все. Невже 95% шкодують, що переїхали сюди? Звідки беруться такі цифри? Я прожив тут більшу частину своїх 60 років і ніколи не став жертвою жодного насильницького злочину. Я почуваюся тут так само безпечно, як будь-де в Європі та США, де я також жив. Звичайно, тут багато проблем, але оскільки люди такі приємні, я хочу провести тут решту своїх днів, насолоджуючись черговими сварками з друзями, які думають так само. Я прожив у Форталезі, Бразилія, 28 років. Мене ніколи не грабували. Це було одне з місць, яке він назвав, що дуже небезпечне місто. Я ніколи не бачив зброї, кількість вбивств лякає, але більшість з них відбувається у фавелах. Тому, якщо ви належите до середнього класу або багаті в Бразилії, у вас гарне життя. Зараз я живу в Лондоні, але моя мрія колись повернутися до своєї Бразилії. Я був в понад 20 країнах світу і можу засвідчити, що атмосфера в Бразилії унікальна, їжа та люди дивовижні, а пляжі – лав, сердечко. Ви просто забули сказати, що якщо вам потрібно звернутися до лікарні, щоб попередити рак чи будь-яку іншу хворобу, вам не потрібно продавати свій будинок чи нирки, як у США. Так, у вас безкоштовно медицина, люди реально звертаються з раком і лікуються безкоштовно. Нещодавно в Сан-Паулу відбувся матч НФЛ, і деяким гравцям було наказано не виходити зі своїх апартаментів у готелі через рівень злочинності. Вражає, що одна з команд з Філадельфії, де рівень вбивства становить 34 на 100 тисяч жителів, тоді як у Сан-Паулу цей показник становить 4 на 100 тисяч жителів. Ну, по-моєму, Сан-Паулу не 4 на 100 тисяч, трохи вище. Є міста, так, в яких Сан-Паулу, штаті Сан-Паулу такий рівень. Але так, у Філадельфії реально небезпечніше, ніж у Сан-Паулу. І якби це просто абсурд. Це отак от робиться, розумієте, людям сіють страх, вони бояться, потім вони чують про це, і в них автоматично вже спрацьовує, що вони колись чули, що це дуже небезпечно. Як нещодавні події, так які були у Ріо-де-Жанейро, вони пройшли, і всі забули про них. Ми зняли відео, людина розказала, як конкретно вона себе відчувала під час цих подій, поліцейської операції.
у фавелах, а вона знаходилася в декількох кілометрів звідти. І люди нормально все, вони це прожили і все норм. Але якби на підсвідомості всього світу вони побачили це по новинах, а залишилося, що не їдьте в Бразилію, там дуже небезпечно. Ну, прочитаємо ще один комент. Я відвідував Бразилію 15-20 разів, 95 по 23 рік. Більшу частину часу я провів у Бело-Орізонті, жодного разу не відчуваючи себе в небезпеці. Я багато разів був у Ріо, Сальвадорі, Форталезі, Ресіфі. Я також ніколи не відчував себе в небезпеці в жодному з цих місць. Особиста безпека – це здебільшого питання усвідомлення, і можна зменшити ризик, уникаючи певних районів у певний час. Це, мабуть, стосується всіх великих міст світу. Але уникати цілих міст чи країн, так як ви пропонуєте, щоб уникнути Бразилії, це не що інше, як маячня. Не зрозумійте мене неправильно, злочинність трапляється майже як і скрізь. Клімат у Бразилії дуже різниця, оскільки вона більша за континентальну частину США. Мені шкода, що ви такі слабкі, а так розумно звертати увагу на погодні тенденції, але давайте ж, ваші приклади і вимова свідчать про те, що ви або ніколи не були в Бразилії, або маєте дуже обмежений досвід у такій величезній країні. Перші кілька хвилин цього відео – це ніщо інше, як, коротше кажучи, дуже багато дійсно суперечливих моментів у цьому відео, і воно мене чимось зачепило. Я хотів його вам показати, бо дуже багато людей його подивилися, бачите, скільки 700 коментарів. І майже всі коментарі я прокрутив. Там майже всі коментарі люди пишуть, що ви таке говорите. От просто давайте рандомний зараз. Як людина, яка навчалася у Сан-Паулу та Флорінополісі, можу сказати, що ці два міста дуже безпечні, сучасні та мають приголомшливу систему охорони здоров'я та футуристичну стоматологічну систему. Все. Ну, тобто, оце реальні відгуки, а не те, що пропаганда по телевізору, розумієте? Бо це не боти пишуть, це реальні люди пишуть. Боти якраз пишуть, коли вони накидають ту інформацію, що колись щось сталося, ой, давайте, дивіться, оце ви казали, що добре, а тепер всі люди ховаються, бояться. От, такий в основному страх вони нагнітають, а люди, які дають дійсно відгуки хороші, це, як правило, дійсно люди, які там жили, і вони мають цей досвід. Їм не було б смислу брехати, наприклад, що вони жили там, мучилися, їм було погано, і вони б не написали б, ой, 600 коментарів, ой, як все було класно, правильно? Вони б написали б, ну, було б 50 на 50. Якби тут було боти, які б накидали б відео, яка хороша Бразилія, то 50% було б правди, люди б, вона вспливала б наружу, так, і писали б, що ні, там дійсно, там дуже небезпечно, а 50% були б боти. Якби так було, я б ще, ну, зрозумів би. Але бачимо, що дійсно дуже багато хороших відгуків. Сподіваюся, для вас це було пізнавальне відео, і мені вдалося його розібрати найбільш неупередженим чином. Будь ласка, підписуйтесь на канал і ставте свої вподобайки, залишайте коментарі внизу, і під цим відео ви знайдете посилання на запис на консультацію, якщо вам потрібно, але ви також можете безкоштовно завжди задавати свої питання у коментарях. Я стараюся на них на всі відповідати. Також ви можете підтримати цей канал, у описі є Buy Me a Coffee. Це мотивує мене створювати ще більше цікавих відео про життя українців в Бразилії. На все добре, щасливо, па-па!